Кримінальна хроніка. Спецоперація у Петриківському районі закінчилася затриманням вимагальників. Працівники Дніпровського районного управління поліції задокументували факт вимагання грошових коштів у приватного підприємця, який торгував у Петриківському районі. На потерпілого спочатку психологічно тиснули і вимагали гроші, а потім погрожували забрати майно. У ході спецоперації представник кримінальної поліції спільно із поліцейськими полку поліції особливого призначення зупинили автомобіль «Фольксваген». В ньому були водій та пасажир, яким, власне, потерпілий передав гроші. Під час обшуку та особистого огляду правоохоронці вилучили 3 пістолети із патронами та гроші – $450 і 7200 гривень. Вимагачі за неперешкоджання його діяльності вимагали щомісячної сплати грошових коштів у сумі 20 тисяч гривень. Вказаних осіб затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. На теперішній час вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. За вчинені дії останнім загрожує кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі строком до 7 років.